Знаєте, перед вами стоїть, ну, такі важливе завдання. Скажімо, я одна сторона, ви інша. Де оцінка мене через призму інтелектуального становища мого, вольового і духовного? Так от, скажімо, інтелектуально як фахово, чи я можу управляти процесами як прокурор, знаннями державної справи, то, ну, вибачте, може оцінити той, хто запросив там школу. Ви мене не знаєте, по суті, як і я вас. Тому що я можу теж, якщо це діалог, то я повинен знати кожен з вас, хто що представляє, хто є як особисто. І як більше. Я не хочу, щоб це було судовище. Стосовно мене, особи, а діалог. В емоціях ніколи людина не прийме правильне рішення. Кожної людини. І в бою в тому числі. Так чи ні? Так. Не так, ми не оцінюємо вас. Можу претендувати на посаду? Так а це ж хіба це не оцінка? Так ви вже призначені на цю посаду. Ти ходиш, береш мову, хто ти такий? Це монологу. Культуру треба мати. А от саме третю складову, духовний стан моральний сторону, саме ваша сім'я. Я кажу, чужа душа потім. Але щоб оцінювати мою моральну сторону, треба бути моральним все. Ну, я це кажу, загальні речі кажу. Просто щоб ви розуміли, що я не є людина, яка пристосовувалася до системи, в мене було рівне в житті. Мені 50 років, родом я з Чернігівщини, з багатодітної сім'ї. У мене 4 брати старших, батьки селяни. Чернігівський район. Ну, жили бідно, але раді. Після закінчив 8 класів будівельний технікум. Після будівельного технікума одразу прибувався в армію, охоронив посольство офіцера Німеччини. Спеціальні війська брали тільки з України людей, ну і бажаних з вищої спеціальної техніки. Після армії юридичний факультет університету одружився після першого курсу. Народилась донька на другому курсі. З другого по п'ятий включно працював гірником університету. Вибачте, якого університету? Шевченка. Дякую. Закінчення університет, працевлаштування головної прокуратури 1990 рік. Ну і районна прокуратура в місті Києві, прокуратура міста Києва, посади не начальницького складу, як виконавець. В 94-му році я пішов наприкінці 94-го року. Генеральну прокуратуру не начальницький склад, а виконавчий прокурор відбув. Потім ріс до начальника відділу нагляду за поліцейською міліцією.
Приходить Піскун, генеральний прокурор, мій піднаглядний. Це по суті, і з цього моменту я зразу ж пішов з системних органів, оскільки, ну, якщо ти, якщо ну, є ситуації принциповості в роботі, то обов'язково те, що ну, буде незадоволений. І двічі Піскун приходив в генеральну прокуратуру, я пішов із структури. Його знімали, я повертав. Але ж знову ж на посади не ключові. Систему роботи органів прокуратури знаю. Ну, це скажімо, там стало постійночним, біографічним. Далі, після 98-го році мені Микола Ярославович Голомша, тоді був заступник генерального прокурора, доручає матеріали звернення громадської організації, яка займалася дослідженням Голодомору. Для обґрунтування порушення кримінальної справи правового оцінку явищу Голодомору чи призму геноцид України. Керівництво Генеральної прокуратури було не бачило в цьому, що нема правових підстав, щоб кваліфікувати явище Голодомору як геноцид. Ну а по суті опиралися на внутрішнє законодавство. Я скажімо, обґрунтував, що можна кваліфікувати і треба кваліфікувати діяння 32-33 років, які призвели до Голодомору, як геноцид. Щодо того, що міжнародне гуманітарне право через саме застосування цих норм можна оцінювати ці діяння як геноцид. І приклад як прецеденту я навів Нюрнберзький трибунал, коли судили Віхорівську по нормам міжнародного права, як за злочини щодо проти людини. Ну, але ж після цього керівництво Генеральної прокуратури робить реорганізацію посаду, мою ліквідовують, я залишаюсь поза роботу в органі. В якому році? 2010 рік. 90.